Доброго вечора, ми з України. Чи краще буде сказати, ми з Масперона? Бо весь час поза кадром я провів саме тут, на цій планеті, на цій базі, бо потрібно ж було її полагодити, але здебільшого зламати, як виявилося. Ну то потім покажу. Головне, що база зручна і по розташуванню, бо тут і зірякси поблизу, і це за полярним колом, тож тут температура приємна, бо Масперон тепленька планета. Хоча ось негаразди з освітленням, бо полярна ніч. Я не знаю, чи є тут пори року і буде тут полярний день чи не буде, але ось, як ви бачите, сонечка зовсім небагато. Ну, гаразд. Починаємо рум-тур. Ось я встановив турелі, ну, як і планував, на ті місця. Тут були антени, ми їх прибрали. І 4 гармати. Це такі потужні не гатлінги. Про всяк випадок. Ну і ось побудував такого карго-бой, він у мене зветься. Це суцільний контейнер. Майже нічого більше тут нема. І він контейнер боєприпасів, бо тут ще я гатлінга встановлював зверху. Він не планувався спочатку, але ж я вирішив ось той аутпост помацати, так би мовити, зброєю. Я спочатку туди пішов з вибухівкою, бо нібито, ну і логічно було б так вважати, і мені так казали у коментарях, що вибухівка та великі гармати, ну тобто які на транспорті стоять, руйнують блоки. І я ж тільки що ось таким чином добрався до ядра на тому розбитому кораблі великому. І ось я прийшов з вибухівкою, нічого воно не працює, навіть ось решітку не можна підірвати. Потім же ж я ось встановив гатлінга собі на дах цього каргобоя, забрався туди у саму середину і по тій же ж решітці гатив із гатлінгу. Ні, не працює. Більш того, я підкопав, я зрив взагалі все. Всю базу знизу я обкопав, нічого там нема. Є деякі ніші, але вони такі самі невразливі і взагалі нікуди не йдуть. І та навіть ось вентилятора я не зміг підірвати. Більш того, я спробував покопати і під тією базою на Аква, і там вона також гладенька знизу, повністю гладенька. І, до речі, там якийсь надпис дивний. Ну, напис не дивний, там власність компанії, траляля. Але чому знизу бази це написано, хто б там міг ще побачити, якби не я такий балахманий був, щоб зрити все знизу. І це, до речі, дивно, бо там же ж цілий данж з лабіринтами, з неймовірною кількістю приміщень усіяких, оті комп'ютери стоять, вентиляція по всьому, і все це вміщується ось у такий кубик. Тут геймдеви молодці, компактність на вищому рівні. Але потрапити до зіроксів не можна, і каргобой так і залишається у нас вантажівкою. І спочатку він був дещо інший. Не було оцих двигунів, уперед тільки один був. І, відповідно, ззаду ж теж не було. Було тільки два ось цих не було. Але він не тягнув. Я його навантажив, перевіз же з тієї бази, з Crashed Cockpit'у. Все завантажив, включаючи великий конструктор. Я вирішив заощадити та перевіз його сюди на вантажівці. І вона ледве 15 кілометрів. Метрів на секунду вона повзла. Ну, з гор могла до 20 доходило. Я вирішив, що ні, це не діло. Вагу тримає, а ось штовхати було важко. Ну і відповідно ж інерція була теж неймовірна. А ось ця зараз, ну я не пробував її більше так навантажувати, але вона повністю з рудою, там зі всяким таким мотлохом, десь там 20 тонн легко тягає. Пішли, покажу, що у нас по базі. Ну, по-перше, огорода собі зробив величезного. І буде ще більший. До речі, все поспіло, потрібно зібрати. Бруньки, до речі, не потрібні. Що таке? А, це ще не зросло? Зросло. То що ви мені? А ось це ще не зросло. Ось тепер зросло. Томати в нас по 4, гарбузи по 8. Але гарбузи неймовірно довго зростають, хоча ми тут же ж неймовірно довго і не будемо знаходитись. Я б зробив і більше овочей, але не було овочей. А щоб зробити овочі, потрібні овочі. І насправді нам тут потрібні тільки овочі та якесь зерно. Ось кукурудза непогано, по 12. Вона теж доволі довго зростає, не так довго як гарбузи, але все одно. А ось пшениця по 6, вдвічі менша. Ні, кукурудза вигідніша. Бо вирішив же я їсти
виключно бургери, тут вже 42 їх, скидаємо все, що є, прибираємо бруньки до біса, є, ще один, та іще один. І, мабуть, борошна і вистачить, ну, тобто зерна. А тут у нас вже томати є, і кукурудза, і алоє вера. Ну, то я притягнув з тієї бази. Бо ми вирішили їсти бургери, а бургер, що потрібно? М'ясо, хліб та сир. І нам на м'ясо потрібні білок та овочі, а білок робиться з овочей. І на сир нам потрібно молоко, а молоко готується з білку та води. Білок готується з овочей. Овочі та зерно нам потрібно, щоб робити бургери. Тому ще давайте 3. А, я вимикаю його, бо він витрачає енергію. А ось скільки я надибав цього вогнемху, я знайшов цілі плантації. Я там ось навіть позначку поставив, але позначка то кінець цих плантацій, а починаються вони ось за цими горами, навіть холмами, бо до разу починається мох і ось туди аж 1.5 кілометра угоди. Тож холодильника мені, це поки що нехай полежить. А, це щось різне, це, що це за чужий квіт? Це бруньки. А він ось такий, а нібито був зелений і навіть світився зеленим. Тож, гарбузи, нехай зростають. Довго, але нехай. Води я сюди привіз купу з тієї бази, з аутпосту. Там, до речі, є вода, я забув показати. Тож, ось у нас великий конструктор, який я теж привіз з тієї бази. Маленький конструктор. До речі, довелося прибудовувати тут стіни, бо дизайнери мамкини ось такі зробили, тобто ось це сюди поставити вже нічого не можна. Так воно красиво, але ж ну хто так будує? А тут взагалі мені довелося стіну перебудовувати і вона відрізняється. Ну зараз не можна подивитись. Зверху я нібито нічого не переробляв, хіба що ось встановив ще медицину, щоб тут фул хаос вже був. До речі, тут теж були, виявляється, шафи, тут якась зброя там лежала. Ну і позламав всі ці контейнери, ви ж пам'ятаєте, скільки їх тут було, цілий список був контейнерів, а зараз у нас ось є ресурсний конструктора контейнер на майже 200 тисяч. До речі, у нас майже 400 блоків, а потім я задовбався їх тягати та почав ламати ще 550 ксеносубстрату і 6 тисяч сталевих пластин. Я тут намолотив ресурсів. І навіть не тому, що жадібність, а тому, що потрібно було, бо база навіть зараз 180, майже 190 із 200. Поширити я її не можу, бо вона вже другого тіру. А такі я не можу виготовляти. Вони дуже дорого коштують і взагалі у мене ще там Eraст цей, ну якісь дивні матеріали, яких я ще й не бачив. Хоча ні, один з них я вже бачив, вже декілька штучок знайшов тут же ж на цій базі. Здається, тут. А спочатку, коли я встановив конструктори, навіть одного вистачило, ну і ось тут же ж додав ще. І в нас вже база перевантажена, а мабуть вона і була перевантажена. Ось тільки два контейнера я залишив, то я ж почав зносити всі контейнери. Ось тут вони ховаються, а тут у нас блоки, ну то будував, зайві залишалися. Знизу теж. Ви ж пам'ятаєте, скільки тут було цих контейнерів? Ось тут на кожній цій колоні був же ж ящичок, тут були ящички, а зараз ось це наш робочий контейнер, і ось сюди його можна ще поширити, вони там з'єднуються. А тут боєприпаси теж доволі непоганий контейнер. Далі, тут то теж були на кожному кроці ці контейнери, тут же був холодильник, я його підняв доверху. А далі куди нам? Сюди. Ось сюди. Насправді я випадково це зруйнував, а потім же ж з'ясувалося, що нам сюди ж то і проходити треба було. Тут я встановив душа, медицину звідси теж нагору вже ж поставив, а сюди поставив душа, бо ламав низ, щоб позбутися зайвих цепешок, я вирішив зламати тут всі ці ксеноблоки. І чомусь не одразу зрозумів, що можна це робити дроном, і бігав там, опромінювався по повній. До речі, тут ще й генератор стояв величезний. То зверху два маленьких, і це не все. Тут 3 генератора, насправді, ще ось великий. Ну, щоб тут взагалі пекло було, хто так будує. А я ось побудував сюди конденсаторів, щоб за той невеличкий день можна було щось зарядити. Якщо база там нічого не виробляє, є зайва електрика, щоб накопичувати. І ось теж, ось весь цей лабіринт з цими коридорами, з кількома кімнатами,
це вміщувалося ось такий ящичок. І ще рахуючи, що тут були бетонні з посиленого бетону блоки, а потім ще ксеноблоки, ну, частково сталеві. Ось тут можна побачити, де були ксено, де були сталеві. Теж лабіринт цей був. І все це ось вміщувалось тут. Єдине, що я залишив, це ось цю споруду. Я не знаю, що це таке. Нехай буде прилад приземлення. Мабуть, це теж декор, але якщо чужинські які декори розбираєш, у мене з'являється звичайний декор, у якому, якщо його будувати, я таку вже штуку не зможу побудувати. Ну, ядро тут і було, тут же і цепешка ось перша стояла, поширювач, і зверху тут ще був ось рідний конденсатор сонячний. Це все я залишив. А все це довелося, спочатку ксеноблоки всі позривав, і все одно не вистачало цепешок, довелося і підлогу цю бетонну теж покромсати. Проте зараз тут і радіації вже нема. Ось така у нас тепер тут база є. Тільки сонечка не вистачає, ось вже і все. І скінчилося. Скінчився день, та я встановив ось скільки можна було, до речі, а можна їх тільки 15. Ось тут у нас 9 і там ще 6. І вони дивляться на північ. Ось, рівнесенько на північ. Бо ми на південному полюсі, і тут насправді північ, у який бік не глянь, усюди північ. Ну, майже. У нас є, звичайно ж, південь там, бо це не полюс. А ось можна побачити, закінчується ліс, починається тундра, а ось там далі вже і мав би бути сніг, але ж тут тепло на цій планеті. То насправді нам потрібно їхати на, ну, спочатку Crashed Cockpit, а потім і додому, до Aqua. Бо там повний номад стоїть. Не те, що повний, а з горою повний. Нам потрібно звідси забрати з холодильника все, що можна. Ну, давайте поки що у холодильника і покладемо. Ага, так, золото ще я знайшов. Ну, то на там же, до речі, де і вогнемох. Давайте увімкнемось спочатку. І у холодильника скидаємо все з холодильника. Ну, все те, що не їжа. 45 яєць десь надибав. Все, що не їжа. Це здається, їжа. Що це за гриби, гадки не маю. Вони ж відрізняються від звичайних грибів, ось від таких. І візьмемо гамбургерів в пачку. Ну, нібито все. Що тут у нас? Ну, нехай ресурси залишаються. Я накопав ще заліза. Звідки стільки кремнію? Чи кремній теж накопав? Та не міг. Але ж виявилось, що заліза то й не потрібно, бо ось сталевих пластин повно. Зрив титан, ну і вже ж перекинув його на ту базу. Не на базу, на номада. Можемо взяти з собою ще ксеносубстрата. Він же ж важкий. Ну давайте хоча б трішечки. Скільки я можу його взяти? Наприклад, ось 70, якщо. Ну, можемо собі дозволити. А скільки у холодильнику у нас? Соточка. Ну нехай. Полетіли. До речі, набагато краще літати ось з таким керуванням, тільки від третьої особи. Нам туди. Нам туди. Оп-оп. Полетіли. Якщо до гори задирати носа, то набагато зручніше літати. Оп. Обережно, обережно. Тільки що у ніч летимо. О, до речі, дерева. Сідаємо. Як довго він сідає, потрібно ще на дах двигуна встановити, бо сідає він неймовірно довго. Щодо дерев. Ось ці дерева. Це дерева з 400 хп. Видобувати 400. 400 це якщо ось цим буром, то неймовірно довго. Я зробив собі бензопилу. Але, я вам кажу, це не набагато швидше ви ходить. І більш того, не вистачає заряду повного бензопили, тобто канистри палива не вистачає, щоб зрубати це дерево. Трішечки там залишається, але залишається, не вистачає. Я ось зараз спеціально хочу показати вам, наскільки це неймовірно довго відбувається. І кажу, шпілкою не набагато більше, швидше. Ось, тільки зараз. Ну, давай, ще трішечки. Є. 12 деревини. І я так намагався попиляти, зробити собі біопаливо, бо паливо ми витрачаємо, а пентоксиду щось там пернати по акві, хіба що за ним. Проте, я вирішив, що а нащо мені це, коли ми можемо ось так видобувати 17 деревини. Тож я ось як знайшов для себе таку штукенцію, лайфхак, так би мовити, вирішив, а це що випало? А тут ще якась рослинка була поряд. Зачепив. Все, вже повні. Вже повні. Скидаємо. Та ксеносубстрат поки що нехай там лежить. І дерева ми зараз знищимо. Всі, до яких дотягнемось. Так, тут хтось цверенчить. Хтось цверенчить. О, ось він. І не встиг я його побачити. Нічого собі.
притул, але з дробовиком я ось такі ями роблю, і потім тут ходити неможливо. Особливо, коли ось такі маленькі. Потрібно було б, мабуть, давайте хоча б снайперку. Все ж дірку не залишає. Ось ще один. Опа, ось що я кажу. Не влучив. Так, зі снайперкою зручніше. Цей живий, цей мертвий. Мертвий. І тут у лісі таких дерев повно. Ось ціла галявина ж була. І, мабуть, ще зараз буде. Погано, що темно. Це доволі незручно. Ну, ось ще. Так, давайте тут ще трішечки. Анумо, поїсти. Тож, дерева. І, до речі, потрібно ще на Аква повернутися. Бо там же ж на полісі залишилось золото. Скидаємо. Яке я не міг видобути, бо чомусь біля полюсу не працює бур чи що. Я не так і не зрозумів, чому я не можу копати на полюсі. О, тут зовсім небагато цих дерев було. А, ні, ось вони. Хто? Що? Нікого? Дивиться мені. Більш того, я, здається, на Нінгеусі знайшов таке місце, де теж не міг копати. Та хто тут поряд? Я ж вас чую. Де? Де ви? Але взагалі не на полюсі це було. І мені писали не тому, що біля полюсу, а тому, що спробуйте західніше чи східніше. Яким чином? А, он він. Он він. Тут якісь місця, у яких не можна копати, чи я так і не зрозумів теж, як це працює. Я вас чую, але не бачу. Бачу. Не вбив. Не вбив. Є. І цього також. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Тут він не один. Куди ти поліз? Геть. Покидьок. Куди-куди-куди-куди? Стій. Я ж тебе обшукаю. І ці також зайвими не будуть. Десь ще малий же ж був. А ось. Тож, ми палива можемо доволі багато і доволі просто собі виготовити. Так, ці дерева, якщо вони поряд, то можна навіть одним пострілом заробити собі деревини так, що і не влазить. Чому мені ніхто не казав, що опиляти деревину це безглузда ідея? Ще є дробаш для цього. Ну так, нібито ці дерева, ось воно ще таке, майже всі повидобували. Ось ще, я дотягуюсь, дотягуюсь. Головне, щоб оп-оп-оп-оп-оп-оп. Щоб поряд була якась вантажівка, куди все це складати, бо дуже багато деревини. О-о-о, стривайно. Цю падлюку потрібно вбити, бо вона мені не дасть спокою. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні, ах ти ж падлюка. Так і влучила. Ба яка. Ну ось нібито все. Зараз 5 тонн на борту. Це небагато. А ось ще така сама. Вона ж буде плюватися. О, хтось вже кусає. Стривайно, хто там кусає? Де там хто? А де хто кусав? Ну гаразд. Нам потрібно з цією розібратися. Ану, мов, вимкнуть світло. Опа. Ще. Та якось воно невмируще. То у тебе голова чи ні? Що відбувається? Ще не вмер. Добре, хоч він мене не бачить. Ну, тобто не плюється. Пішли подивимось. Там ще тарганчик був. Чи цей скорпіончик. Чи скорпіончик теж помер? Та де там? Ось зараз світло потрібно. Ні-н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 і. Тож деревина. Її багато. Опа-опа-опа. Не буває. До речі, ось таке деревце і ось таке деревце. Вони однакові. Хто тут ще цвіренчить? О, вже не влазить. Я не бачу вас. Ось скільки ти? Навіть менше. Ця величезна дура. Менша, ніж ось це деревце. Десь вони ж цвіренчать. Велике не будемо чіпати. Воно гарне. Так, знов не влазить. Бо у нас же ще й ці каміння. Ну ось, ще трішечки. А ось вони, диви, прийшли сюди. Ой, хлопці, дарма ви сюди прийшли. Перше є, не чіпай машину, падлюка. Де твоя мордочка? Ось вона. А щось вони прийшли і сиділи, чи на світло прилетіли. Збираємо врожай. Ось хто кричав. Ну, 6,5 тонн набрали. Нехай. Полетіли додому. Ет-ет-ет-ет-ет. Обережно. О, важка штукенця і ламає дерева, на жаль. Оце недобре. І дуже погано, що довелося уночі летіти. Та ще й у гори. О, тут буде важко. Хоча ні, цей бодренький такий хлопчик, він збирається будь-куди. Він може їздити по будь-якій місцевості. А можливо, це навіть не тому, що він такий зручний, а тому, що я пристосувався до керування, і ось з цим керуванням набагато краще.
взагалі літаємо. Оп, а що з тобою не так? Ой, дерева, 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 на жаль. На жаль, вниз не можна побачити, що там відбувається. А так все добре. О, а тут вже і ранок почався. Ось і добре. Ми майже вдома. Не зупиняємось. Тут, звичайно, є і пентаксід, і шипи. Але не зараз. Чи куди я лечу? Стривайно. Я збився зі шляху. Нам ось туди. Ну, майже. Зараз нагору заїдемо і подивимось, куди нам. Нагору він заходить, як до себе вдома. От і добре. Так, літаємо. Все з нами гаразд. А ось і наш аванпост. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп, в кого ти там вже стріляєш? Мені здалося, що в мене. Все, гасимось. Ось ми і вдома. Що у нас тут? О, повна грядка. Язика повисовували. Спеції, білок. Кукурудза не зросла. Чомусь. А ось гарбузи поспіли. Скидаємо і поїмо. До речі, і подлікуватися можна, якщо ми вже на базі. А ми можемо тут собі це дозволити. Що у нас тут? Тут у нас, я ж прибрав великий конструктор, встановив ще один маленький. Тепер у нас їх два, і вони б мали виготовляти, а вони закінчили переробляти деревину і намолотили 1500 біопалива. Непогано. Виключно на сонячку. Бо тут я не заправляв, здається. Хоча ні, тут виключно на сонячку. Бо я заправляв 30, якщо ви пам'ятаєте, і більше точно не заправляв. Тож, дайте мені Crashed Cockpit, сюди деревину і переробляйте. Тут і ось тут. Теж по повній. Бо тут екватор, тут сонечка багато, нехай тут це у нас виробляється. А нам потрібно йти до Aqua. Хоча ні, куди йти? Стривайно. Нам потрібно в Crashed Cockpit це скидаємо. І це також. Дайте мені мене. Ми беремо золото. Ксено. Було б непогано титан прибрати, але там титану вже купа. Головне, що з холодильника потрібно забрати майже все. Ну, насправді все забрати, але частково у цей холодильник перекласти безпосередньо їжу і м'ясо. Так, що у нас 348, ми ще можемо дозволити собі. Це вже не влазить просто. Ось у чому річ. Там повний номад стоїть. Зараз нам потрібно його перегнати. Ну, давайте пентаксіду 4 візьмемо. Промітій нехай вже залишається. І йдемо на Aqua. Тут доволі близько. Я ж навмисно так і будувався. І ми зараз, стривайно, переходимо на, до речі, ми ось звідси, з телепорту, я можу зайти все так само і у базу, і у карго свій. До речі, ну гаразд, не чіпаємо, бо все одно більше нічого взяти не зможемо. Хіба що можна було б скинути всю цю зброю і інструменти, і замість них все ще взяти. Але не будемо. Ми полетіли на Aqua, де я теж так само можу увімкнути і ось побачити номада, де у холодильнику у нього 145 кілограмів майже повний. У боєприпасах теж напхано повністю, скільки можна було на 2,5 тонни. І тут руда і дерево, тут взагалі. Я поширив цю комору. 46, майже 47 тонн навантажив сюди і ось ще у нас майже 2 тонни з собою. Я взагалі-то не знаю, чи полетить він, та має полетіти. Я його завантажував, ну, з меншим можливим об'ємом, завантажував ксеноблоками, і він дуже повільно, але летів. Тут постійно нас готують нам пастку, вимикають джетпак, щоб я стрибнув донизу і забився. Бо звик же, що постійно джетпак увімкнуто. Тож, номад. Номад повнесенький. Повнесенький, ви не уявляєте наскільки. Ось весь цей простір я забудував ящиками. Це все повністю заповнено ресурсами. Бо ми надибали, ну дивіться, скільки зброї. Особливо штурмових дробовиків. Ну, чому саме вони? Ой, до речі, це потрібно було взяти, ну, тобто залишити з собою. Потрібно не забути все ж таки її перекласти. 315 пентаксіду. І це не весь, ще ж на базі залишився, не влазило. 46 золота і ось ще 23 титану, майже 400, 200 цих і 250 цих, і цих же ще 100 залишилось, пам'ятаєте. Купа рідкісних, ось цей ерестроїмовий злиток, і на ерестроїмовий, і якісь там засподій, чи заспозій, якось так.
зветься. А я його ще й не бачив. А нам воно потрібно, щоб і телепорта побудувати, щоб поширення побудувати ЦПшок. Ну, багато що побудувати. Потрібні ці матеріали. Один у нас є небагато, а іншого взагалі нема. А, ну і, до речі, мені випав вже ж підсилювач ось цей космос. Тож на Нінгеосі ми можемо ходити вільно, більше не мерзнути. А ще ж мені випав ось такий джетпак, посилювач, і я його нацепив, і ми ще вище можемо стрибати. Я люблю стрибати. Але нам зараз летіти, а не стрибати. Вмикаємось. Ну, нібито чогось його кренить. А, кренить його, тому що ж так, хоча не мав би бути перенавантажений. Ну, повільно, ну, інерційно, і на максимум не розжинається, але ж, ну, тут майже 50 тонн завантажено. А угору, мабуть, він і не зможе. Анумо, спробуємо. Давай, ти зможеш. Ну, давай. Зможе, чому ж ні? Давай. Ти і не таке міг. Полетіли. Ну, вниз, звичайно ж, на максимум розжинаємось. Нічого собі. Юху! Летимо. Не їдемо, а летимо. Ні, непогано йде, навіть завантажений. Ну, ось ми і вдома. Давай сюди. Тож, по-перше, дайте мені холодильника одразу. І тут холодильника. І все з холодильника до холодильника. А, стривайно. А де бургери? А де ж бургери? А, ні, це не сюди. Констрактор ін. А в нас, мабуть, і не влізе сюди все. Золото, все скидаємо. А бургери я ж залишив так. Бургери я залишив. Це все сюди. А це частково. Хоча грошики, мабуть, їх не можна як ресурси використовувати, чи можна? Ну, здається, не можна. Так, ні, зрозумів. Це не лізе. Та, не влізе. Прибираємо тоді пентаксід, а ось ці покращення потрібно теж сюди. І десь у нас ще було таке. Я на гвинтівку таке знаходив. Анумо, та нібито ж все складено. А, ні, ось покращення на гвинтівку та на пістолета. І яку зброю мені використовувати? Ось у чому питання. Чому не пишуть, скільки вона урон який? Скорострільність є, крит є. А скільки ж воно наносить урону? Ну чому, як? Я вгадувати маю, чи, ну, це щось незрозуміло. І набої нам тут не потрібні. Окуляри, заряди, паливо. Це тут не потрібно. Давайте пентаксід все ж таки скинемо, бо він нам потрібен. Так, а в 0.4... А, в 0.4... Так, ну а все інше у 0.4. Там, мабуть, взагалі все. Все не влізе, звичайно ж. Тоді приберемо один патрон. Один патрон вліз. Приберемо блоки. А тут ще й ресурси є. І багато. До речі, це нам потрібно взагалі собі взяти, бо це дорога штука виявилася. Ну, давайте ось сюди складемо всі ці блоки будівельні. А сюди знов-таки зброю. Що зі цією зброєю робити? Гадки не маю. Лазерне... Ну, ні, нам стільки багато з собою не потрібно. Ось цю залишаємо. Та, мабуть, вибухівка нехай буде. Важку снайперку ще одну знайшов. І купу цих дробовиків. 3 кулемета. Це вже зношені дробовики. 2 бури знайшов. Лазерний та звичайний. І лазер ще бойовий. Теж непогано. А, ну і це ж я хотів теж сюди поскидати. Де там? Задля пентаксіду потрібен окремий бак. А, навіть паливо сюди не влазить. Ну, хоча б це і це не влазить. Бо тут не потрібні ресурси. І все одно не влазить. А, і це ж також ресурси. Гаразд, ось повний. Анумо. О. Що зі зброєю робити? Гадки не маю. Я не бачив, щоб її купували. А було б непогано продати. Так, її нібито можна закинути як ресурс туди на фабрику, але я дробовика кидав, нічого не відбулося. Анумо, давайте ще спробуємо ось зламаного дробовика. Непотрібного. О, треба зберегти каргобоя вже з двигунами, бо тут ще стара модель. Ну, давайте ось хоча б Номада на фабрику. І дивимось, якщо кинути дробовика. А ні, залізний злиток один, здається, додався. Ну, таке собі задоволення. Було б гарніше його продати. Мені чомусь так здається. І нам потрібно ще одного ящика. Ні, цей вже зайнятий. Ось сюди ящика для пентаксіду. Повний ящик пентаксіду. А сюди, мабуть, вже і не нічого сюди більше не влізе. Ну, гаразд. Давайте одразу зберемо врожай. Чому я пішов обходити? Коли можна було і там зібрати. Вже ж тут було поряд. Але врожай потрібно зібрати і, мабуть, зрити ось ці перці, бо перець 2. Овочі 2. Томати набагато кращі.
а взагалі-то гарбуза краще висадити. Ну, вже не будемо зараз чіпати, вмовили. Ми можемо зробити собі ліки, будь-які. І ось дезактиватор мене цікавить, навіть два. Давайте їх зробимо. Парочку аптечок. Бо там, якщо зламаємо щось. А ось інше я не знаю, як їм користуватися. Чим відрізняється ін'єкція від пигулки, від мазі та від... Що, як, чому не пишуть? Ось чому тут написано все, як, ну, радіаційний захист, впродовж 120 секунд, як застосовується все, пояснено. Тут польза. Shift PKM. І, ну, і що? А F1 з чимось, якщо натиснути, то можна подивитись імперіонопедію, але з чим F1 натиснути? Бо просто F1 – це просто F1. А ну ні, ось вона, енциклопедія, медичні прилади. Ох, ось як воно. А чому б не написати... Так це я і бачив, стривайно. Ось ця. Ага, це лікує якихось паразитів, усіяких паразитів. А пигулки теж те саме роблять. Але другого рівня, ні, це і першого, і другого рівню. Не всі лікують. Чим вони відрізняються? Ін'єкція повністю вилікує, так, всі ці промінові хвороби. Мазь має захищати. Ні, теж лікує опіки. А я її використовував, так, зрозумів. Як, і десь Protect, десь True, десь Fails. Хто пише, хто це, як оце працює? Від похмілля та срачка-ригачка, якщо. Комплект дезактивації повністю лікує дермальних паразитів? Хоча ні, це детоксикація, мабуть. Ні, це ж інтоксикація, дурна поїздка. Що, отруйний? Дезактивація ж нам лікувала радіаційні всі ці негаразди. Незрозуміло. Де ви зробили ліки? Де вони? А, ще ні? Ну ні. Чого собі ти довго це робиш? Гаразд. Ну, давайте, нехай тут виробляється постійно паливо, щоб було. А взагалі-то так, я ж покращив ось цей конструктор. Він вже супер-дупер у мене. І багато чого ми можемо тепер, ось, наприклад, реструємовий гель. Знати би, для чого він. І тут ще багато цікавих штукенцій. А ось ці, до речі, я так і не можу. Кобальту у нас не вистачає. У нас тут не вистачає кобальту. А ось тут ось заскозієвий злиток потрібен вже на трансформатори. Ну добре, у нас три трансформатора є. Ми, до речі, можемо собі кораблика покращити. Але нам потрібно на омікрон. А щоб туди потрапити, нам потрібен варп. Тож нам потрібно побудувати варп на мале судно. І ми можемо собі це дозволити. Та пентаксільний бак нібито теж можемо собі дозволити. Але щоб все це встановити, нам потрібно ще два покращення. А ось його ми не можемо, бо нема комп'ютерів, чому чи що. Малий опорний міст так нібито ж був. Ось. А, це матриця. А ось щоб побудувати цей міст, це ось він, нам потрібен 15 золота. 125 електроніки і 80 осцилляторів. А осцилятори виготовляють з кобальту та титану. Осцилятори ми теж можемо собі дозволити. У нас нема кобальту, виявляється. Все, що завгодно є, кобальту нема. Та знав би, я б кобальту накопав. Тож зараз ми нічого зробити не можемо. Нам потрібен кобальт. І потрібно тут побудувати одне велике сховище, а не купу маленьких ящиків. Ну хто так будує, на що? Ну це ж, ну, неймовірно незручно. Все? Ми ж все розвантажили? Ну, майже. А, це також. А все, більше не влазить. Ну, давайте поки що сюди кидаємо ресурси, бо не лізе. Бо не лізе. А це... У нас і тут повно гарючки, насправді-то. А що у нас по живленню бази? Ну, і нічого страшного. Хоча можемо і налити. Коли вже привезли, то чому б не налити? Оце я, щоб не забув взяти у руки. І на неї потрібно зробити набої. І їх також потрібно робити, здається, на покращеному цьому конструкторі. Тож, не дарма ми сюди приїхали. Набої. Набоїв тут купа, купа набоїв. Ось ці. Так, лазерна гвинтівка. Здається, ці. Ячейка лазерної гвинтівки. Так, але я її не відкрив. Ну, то нічого страшного. Зброя, та прибери ваші позначки. Та давайте вже все вчити, чому б ні. СМГшки нехай будуть. Ракетниця.
і плазмена гармата. А де ж... А, ось вони, так. Пістолета, гвинтівку, карабіна, СМГшка та бластер. Ну і нехай дрони також будуть. Дрону було б цікаво спробувати по інструментах. Ну, ліхтарі нам не потрібні. Тут нібито маячок. Що маячок робить? Я ж так бачу свою базу. Ну, чи можу її позначити і бачити. Чи що робить маячок? А по базах... Ну, гаразд, теж нібито більш-менш провчили. Лазерні турелі нам ще не скоро знадобляться. Це що? Щит теж... Поки що не потрібно. Тож, набої... Ось. Вони робляться з пентоксиду стихійного. 5 стихійного пентоксиду. І 5 стихійного пентоксиду – це один звичайний пентоксид. І ми отримали 50 набоїв. Ну, ми пентоксиду ось 300. І ну, тут більше ніж 300, там ще ж не влізло. То ми можемо насправді собі дозволити, ну, з десяток хоча б зробити їх. А чим стріляє та гвинтівка? Покажіть мені. Ось лазерна. Тими ж самими, так? У зброї я ще не розібрався. І чи хтось купує зброю, чи її не варто тримати. Краще переробити, нехай там по одній пластинці хоча б з них випаде. Ну шкода викидати. А у нас тут 500 каміння лежить. Каміння можна було б і позбутися, хоча теж шкода. Його потрібно на вуглець переробити. То де там мої набої? 550 вийшло, гаразд. Беремо і гвинтівку також. А мультитул нам зараз не буде потрібен. Ми, звичайно, можемо ресурси поскидати у фабрику. Ну тут бачите, ще багато чого виробляти, ну, на покращення, тож поки що не будемо цього робити. А з фабрики поки що і нема що виробляти. Хіба що станцію побудувати на льодяному? До речі, на льодяний ми зараз і підемо. Хіба що я забув забрати ліки. Це що? Антитоксин, знеболююче. Ось ці беремо. У нас холодильник не набагато менше, ніж контейнери. Ну хто так будує? Ну хто так будує? Полетіли. Швиденько на Масперон ще заскочимо. Заберемо бургери. І на льодяний наш цей Нінгеус. Там у нас же ще... Оп... Буває. Там же в нас ще поляриси чекають на завдання. Бо ми дослідили всі знаки питання, окрім безпосередньо наукової станції полярисів. Ну і нікель підкопаємо, бо бачите, нікелю виявляється нема. Що тебе так крутить? Тримайся рівно, ми вже приїхали. Все, стоп машина, вимикаємось. Набої теж забираємо звідси. Ну гаразд, частково залишимо, щоб у ньому були набої. Бо він же озброєний. Чому б ні? Нікелю не вистачає. Хто б мог подумати? Так, спочатку на Масперон. Я вже знаю, де який по кольору. На Маспероні ми беремо поїсти. 16 вистачить. У карго-бої, що у нас теж набої, нехай залишаються. Бо тут 2000 я набрав з собою. Ну, гаразд. Нехай будуть. Набої трішечки теж візьмемо. Та навіть більше набоїв багато не буває. Бур у нас є, це нехай залишається тут. Все, пішли до Нінгеусу. Нінгеус – це блакитний. А стривайно, якщо ми на Нінгеусі, то це скидаємо, а одягаємо космос. І тут у нас ось набої. Набоїв багато вилізає. У холодильнику у нас ліки, їжа, а у контейнері у нас ще не все зміг перекласти. От, до речі, ліки потрібно у холодильника перекласти, так зручніше. І набої частково сюди. А ось псуються зараз продукти, бо там він на морозі стоїть вимкнутий, там холодно. Воно б не мало псуватися. Ну якщо логічно подумати, то не мало б псуватися нічого. Потрібно було залишити щось і подивитись. Бо ось я всередині мінус 47. І тільки коли я увімкну двигуни, воно почне потрішечку нагріватися. Потрішечку. То якщо б я міг змерзнути, то міг би змерзнути. Потрібно, мабуть, було... Ні-ні-ні, подивитись. А, хоча він заправлений, але можна було б взяти з собою ще канистри і цього заправити. Номада також. Так, нам до полярисів насправді. Хоча, відносно цієї мінеральної станції, ну, тобто бази, яку я собі приглянув, я так і не зміг нічого зробити. Я оббігав там кожен міліметр, кожну шпаринку покоберсався. Я знайшов підпілля, там ось дірки, там бігали раптори, все я зачистив. Знайшов діжки, якийсь перемикач, він електрику вмикає на всій цій станції. Тож вона зараз працює. Але я не знайшов
ядра. Ось все обійшов, ядра не знайшов. Я пішов копати під землею. Нічого там нема. Ця станція взагалі не має підвалля. Вона майже пласка. Ось такий там гребінець знизу. Дивний побудован. Так, є одне місце, куди можна забратися. І там нібито ось якісь споруди. Але і там ядра нема. Там я теж все сірниковою коробочкою поміряв. Нема ніде нічого. І я навіть подивився на ютубі. Хтось вже таку базу зачищав. І так зачищали. І там чомусь на відео є ядро. І саме там, де я і сподівався його побачити. Ось у підземеллі, там де остання діжка була. І там ось шпаринка, крізь яку бачити можна ядро. Я навіть туди прийшов, встановив динаміта на те саме місце, де мало би бути ядро. Але ні, нічого не працює. Тож я не знаю, як що з нами робити. А поки що нам потрібно ось до вчених зайти. І тут у вчених я теж вже був, але квести, звичайно ж, не брав. Ну, щоб не спойлерити. Сідаємо тут, не вимикаємось, гаразд. І пішли. Тут є торговець, і торговець непоганий. Цей нас теж командиру відправляє. А ось тут живе торговець. Я у нього купив спочатку ось такий підсилювач герметичність, який нам трішечки температурного, ну ось він, 50 на тепло і 25 на холод захисту. Замало, десь мінус 30 я тримаю температуру, але ж витратив на нього останні свої гроші. А потім я ще ось побачив цей іншопланетний організм, який коштує майже 3000, він купує. О, де я такого йолопа ще знайду, який не потріб купує по 3000. І я ж ось напродавав йому, декілька ходок зробив. Зі всіх планет зібрав ці зелені штукенці та продав йому. О, зараз у мене взагалі ось 64 тисячі. Я мільйонер майже. Ну, вважаючи на те, що у мене було 2,5 тисячі максимум грошей. І ось ще один ми можемо йому продати. Організм продати. А насправді то у нас ще є. А, ні, нема. Ну, є 8. Було більше, бо я ж я відвіз на іншу планету. Бо він це не купував. Чи я не побачив. Так-то у нього, здається, не змінювався асортимент. Нібито все те, що було, те й залишилось. Ну гаразд, мутагени. Ну, він все одно тільки 10 міг купити, тож нічого страшного. Ще 30 тисяч. Ну, майже 100. Майже 100. Знайти б ще торговців, які інший мотлох купують, ото було б діло. Тут, як зазвичай, нічого цікавого. Все те саме. Дані по планеті. Повернутися. І пішли до командира. Сходимо нарешті. До якого я ще не ходив. Ну, тобто, я прийшов, побачив, де він. Ось тут він. І більш нічого не робив. А, ага, сюди нам не можна. Доброго вечора, пане Пендрел. Дав же Бог прізвище. Доброго вечора. Ви, мабуть, той фахівець, на якого ми розраховували. Коли командування бла-бла-бла. Чорна підтримка. Дякую, що згодились. Якщо у мене питання. Питання у мене нема. Ну, хоча, давайте попитаємо. Ні, логотипа він не бачив. Та, що знаєш. Там-пом-пом. Нам потрібно на мікрон. Та то я без тебе знаю. Що у нас по взагалях? А могло бути і краще. Що у нас там по артефактах? Так, теж не дуже у них щось. Гаразд, тоді що я можу зробити? Ви призначені, так-так-так, по сложних місіях. Саме вчасно, тому що одна з наших наукових груп з доктором Хендерлом. Та ми ж нібито його бачили. А вони не з'являлося. Гаразд, нам потрібно піти та подивитись. Я вже пішов. Я вже пішов, а взагалі-то нам потрібен ще і нікель. І тут він є, пануму. А, ні, тут кобальт. Тут кобальт, вуглець, ну, звичайні руди, вуглецю багато. Ну, мідь, залізо, то звичайно. І ось тут би біля обелиску побудуватися. Аж не можна, бо це їх територія. Нам потрібно з ними не те, щоб потоваришувати, бо ми вже друзі. Ми з полярісами вже друзі. Але полярісі такі хлопці, що будуватися у них можна тільки коли вони мене хонорят. Хонорят коли буде, тоді зможемо будуватися. А куди ти нас послав? Ось сюди, до форту. Ну так, полетіли до форту. Де форт? Ні, не там. Я не бачу форт. Ну, нам нібито у той бік. Спробуємо так полетіти. А ну, блинь. О, блинь. Ну, ось там якийсь науковий транспорт. Ну, і там має бути і форт.
Так, ось тут якийсь транспорт. Він теж позначений чи ні? Ну тут же були поляриси. Ану, стривай, ну. Що? А, ні, ми сюди і прилетіли, куди потрібно, так? То пішли побалакаємо. Тут ми навіть всіх вже врятували. Ще в минулій серії. Тож мене мають тут зустрічати. Хоча мали б вже тоді зустрічати, як героя. Бо я їх врятував. О, куди це я? А тут я не був. Ну нам сюди і не потрібно. То я що, не у того ліфта? Так, а минулого разу я його не побачив. Доктору! Так, де тут доктор? Ось він. Доброго вечора. Дякуватиме Аркешу. Мені дякувати треба. Так, Пенделу щось потрібно Пенделя передати. Гаразд, вже пішов. Так, надали мені зразки якісь. То я вже бігу, то я вже бігу. Полетіли. Турельки, до речі, я вимкнув, бо вони стріляють у все, що бачать. Тут, до речі, в горах пентоксиду зростає неймовірна кількість. Половину, мабуть, того, що я привіз пентоксиду, я тут у горах накопав за буквально там 20 хвилин. Так, а біля обеліску було б непогано побудуватися, дуже непогано. А для цього потрібно, щоб мене героєм вважали ці поляріси. Тож, командир, я до вас. Тут вам зразки. Молодець, 150 полярисів, 250 грошиків, небагато, давай, я пізніше вже прийшов. Так, це був успіх, гаразд. Додаткові зразки, з іншої напівкулі місяця, цього місяця, сподіваюся. Тобто з хішкалів потрібно зібрати якісь зразки? Гаразд, то нам не важко. Та відчиняйте ворота. А ці дані він не купує. А, ні, купує. Ось вони, так? Так, я можу їх одразу і продати, хоча дешевше, ніж іншопланетні ці організми. Проте, нащо мені їх тягати? Мабуть, не знаю, чи вони потрібні, чи ні. Я б таки, що все це продав. Якщо б хтось купував, продати. Ось і 100 тисяч у нас вже є. Ну, а купувати у нього нема що. На інший бік місяця. Це нам потрібно. Це кудись сюди, на Грінвіч. Ну, чи мабуть це вони пошуткували. Будь-де нам зможемо вполювати собі цих зразків. Тільки б знайти цих хішкапів. І добре, що я вимкнув турельки, бо вони б їх вбивали раніше, ніж я б їх міг побачити. Проте, ось бачите, це пентоксид зростає. Та по два. У кожному кущі по два пентоксида. А ось той домашній пентоксид, який зростає на базі, я не можу ж забрати, бо не знаю, де ядро у цієї бази. Ну ось як вони, що тут вигадають же ж таке. Раз летимо шукати хешкрабів цих, чи як там вони. Голями. І нібито ж день, та тут же й не день. О, хоч сідай та збирай. Не можу втриматися. Вибачайте. А там дивишся, хтось і підійде. Ось по два пентоксида у кожній такій штукенці, дивись. Скільки тут його? А це ж набої, це варп-стрибки, це щити і взагалі. Ну як пройти біля... вибачайте. А до речі, он і хлопчик. Доброго вечора. Спочатку пентоксид, а потім і що у тебе для мене є? Камінці. А нам зарахувалося чи ні? Ні, не зарахувалося. Не зарахувалося. Ну, дозбираємо вже пентоксиду. І це, здається, найбільша пентоксильна галявина, яку я бачив. То я пропоную зберегтися, тому що 78. 78! Просто ось так пробіглися. Так, і це все теж скидаємо. А, все, у нас вже повний бак. Біда. Проте, позначку тут ось таку пента. Так, а ось, до речі, ми можемо і подивитися, що у нас є. 2 заліза, 4 міді, 6 кремнію, 3 вуглецю і 2 кобальту. Кобальту, а потрібен нікель. А де ж нікель брати? Нікель же мав бути там, де холодно, тобто тут, а його тут нема. Пентоксид забив всі баки. І зберігати його нема. А де, бо базу не можемо побудувати. Нам би знайти ще хешкрабів цих, чи як там, хешкрабів, а ми всіх перебили минулого разу. І що тепер робити, я гадки не маю. Стривай, но ні, здалося. Здалося. Та тут потрібно, мабуть, ховера, щоб полювати. Можна ховера побудувати. Стривайно. Я хотів почитати, що у нас за завдання таке. Ну так, награбованих у мертвих хішкапов тих. Ну то я ж вбив, пограбував і що, нічого. Ну гаразд, пошукаємо їх ще. Знати б місця, де вони водяться. Я впевнений, що такі місця є. Кулемета можна було б увімкнути, але ж він буде вбивати і потім я не знайду трупа. Взагалі
взагалі нікого не бачу. На ховері я б їх ще й чув, якщо б поряд проїжджав, я б, ну вони ж якісь звуки видають, мабуть, я не знаю. Але нібито всі супротивники якось шумлять. Ну і ми палива більше витрачаємо. Оп-оп-оп, повалив дерево. Вибачайте, з деревиною тут і так не густо. А нікелю тут взагалі нема, навіть у камінцях. Ну тут у камінцях ніяких ресурсів нема, тільки камінці. У камінцях тільки камінці. А скільки у нас зараз? 20 тонн? Ну, 20 тонн – це нічого страшного. Але ж ми паливо витрачаємо, мабуть, тягаючи з собою 20 тонн. Ну і де мені шукати цих покидьків? Жодного ж нема. Ну, одного там вбив і все. І що далі? Як? Де їх брати? Де брати фішкабів? А щоб зробити собі ховера, нам потрібно спочатку повернутися на Масперон, зберегти ховера того, бо перебудовувати його вже не хочеться. А я б такий, щоб ще додав би зверху двигуна. Ну хоча б в такому вигляді, як він зараз є, зберегти його. Нікого не бачу. Нікого. А ось гальма я можу вимкнути на кнопку, на I. А не можна турелі вимикати на якусь кнопку? Чи призначити цю кнопку? Так, ну гаразд. Спробуємо іншу стратегію. Все ж таки турельки увімкнемо. Оп-оп-оп-оп-оп. Куди доразу? Одразу кудись стріляє. І все, і більше не стріляє. Ну ось воно вже когось вбило. І я вже не знайду кого. Ну всі вмикаємо тоді, що? Та сидити спокійно. Когось же ж вбили. Як цього когось знайти? А в нас ще і ядра тут нема з собою, так? Ми навіть не зможемо побудуватися. Хоча, можливо, тут, я не пам'ятаю, можемо ми будуватися чи ні. А, он він. То ми його не вбили. А нумо. Так, один з п'яти. Тобто ці зелені потрібно збирати. А хто мене вкусив? Хто мене кусає? Що? А, град! Град, о, ти ж лишенько, град, треба ж, ай, боляче, град, а, такого я ще не бачив, ай-яй-яй, ні, бинти жувати бинти, ай-яй-яй, та я ще й не стигну, треба ж такому, ой, боляче, негайно, ху, та ну вас до дідька. Стривайно, вимкну двигуни, бо витрачаємо паливо. Град, з'їсти бинта. Оп, та не так. Ось так. А що ж це за град такий, що я у бронекостюмі? Тут що? Та і поламало костюма. Я тут ще під якийсь радіаційний дощ потрапив, чи щось таке, чи якийсь інший. Ну, то ж було боляче. Так, ще з'їсти. Тільки знайшов хешкабів цих. Так, ще бинта. І що там? Ще град. Біохазардний град якийсь. Ну гаразд, поки град. Давайте полетимо до тих хешкабів, яких я знайшов. Там ще один був. Я тут його бачив. Куди він подівся? А я ж бачив ще одного, а він втік. Чи його теж градом забило? Був ще один. Де? Нема. Ось тут був один, а вище ще один. Ну гаразд, не знайшли. Ні, здається їх таки нема. Бо і не стріляє. Полетіли у пустелю. Та це ми, мабуть, вже і на полюсі. Тут взагалі нічого нема. Та ні, ми ж у цих горах і були. Гаразд, полетіли в інший бік, в ніч. Та це щось неймовірне. А де всі? Де всі? Я вас питаю. Я увімкнув турельки, увімкнув. Тож нікого нема. А де всі? Тут і так майже нікого, крім тих хештегів, нема. Так і їх нема. У руїнах нікого. Та й нібито ж пройшло багато часу, як сюди я пішов. Я ж там на Маспероні провів з тиждень, мабуть. Так, я повбивав тут всіх, але ж вони могли б вже і народитися знов. Нікого взагалі нікого. Одного знайшов і ще одного впустив. І все. Так, ось ця оаза. Ну тут їх і не було. Оаза. А ми ж можемо скористуватися... Так, тут десь ж ось була ця база. Анумо. А тут навіть шафи нема. Я думав хоча б скинути, ну, ось цей уламки у шафу кудись. Ну гаразд, у нас ще є ця станція мінеральна. Полетіли ж, пошукаємо ще й хешкабів. Коли ми вже тут, то треба все обшукати. Але щось я не бачу. Жодного. На всю планету один. На всю планету один. Ну, якщо я не помиляюся, їх було двоє. Але один втік. На Маспероні кожну секунду стріляють ці турелі, а тут взагалі ніяк. Та взагалі-то у минулої серії і тут стріляло. Ну, не так, як на Маспероні, але стріляло. Так, гаразд, сідаємо тут. Бо тут, якщо хтось з'явився,
робити, нібито ніхто не з'явився. Бо тут є контейнери, і величезні. І я ж можу в них поскидати мотлох? Нібито можу, анумо. Ну, принаймні, ось весь цей непотріб. Та й прилади ночного бачення. Все це поскидати. Головне пентаксід. Він займає неймовірно місця. А ось ще у нас один організм. Ну, ось так вже краще. А, ще ось. Я ж сподіваюся, тут воно не зникне? Ну, це буде не критично, але ж не хотілося б. Ось так. Ось тут. Ось тут. Де? Зараз знайду. Ось тут. І ось тут. Я бачив. Ось тут. Була шпаринка, і там можна було побачити, ну, така, доволі велика. Тобто, заходиш у цю кімнату і бачиш, ось ядро. А тут нема цього ядра. І я ось тут встановлював вибухівку, і нічого, ніяк. Ну, діжки тут вже порожні. Все я забрав. І ось де тут ядро? Де тут ядро? Хто знає? Мені потрібна допомога. Так, ну а поки що летимо далі. Де ж їх цих хешкабів брати? Хоча стривайно. Давайте ще й цей візьмемо. О, працює! Дарма я їх продав! Дарма я їх продав! Можна було просто взяти з собою. Отже ж, лишенько. І де тепер жукати це? Хоч бери і викупай взад того торговця. Так він же ж не продасть. Мабуть. А може й продасть. Давайте спробуємо, принаймні. А це все жадібність. Анумо, я ж тобі їх продав? Він вже кудись їх подів. Він же кудись їх подів. А купити? А, ні, взагалі не продає. Навіть при тому, що у нього один є, все одно не продає. Гаразд. Отже ж, я повернув би, дав би хоча б на хвилинку скористуватися. І де мені тепер їх шукати, га? Здається, їх краще шукати на Маспероні. Бо тут я облетів всю планету, нема жодного. Жодного. Хіба що, де там був цей? Здається, тут? Та ні, це скаут, а мені був потрібен там, де була прірва, і де ці блакитні жили. А щось я більш не бачу позначок. А там була така, ну, шеврончик був. Ну, мабуть, це він. Давайте подивимось. Ну так, ось сюди нам. Це скаут. Це не то. О, тут бруньки. Бруньки повсюди. Але зараз не до них. Тож, летимо до Масперона. Нам потрібно тільки забрати звідси їжу. Я ось тільки хочу провести експеримента. Тут десь були бруньки, так, ось вони. Та ну нам вистачить. І буквально декілька. Так, гній заберемо, а покладемо сюди ось 4 цих. І вимикаємось. Так, так, я знаю. І подивимось, чи зіпсуються, чи ні. Бо холодно, не мали б зіпсуватися. Тут холодніше, ніж у холодильнику. А голіми ці є і на Маспероні. Бо більшість цих зелених штукенців я ж звідти і приніс. Хіба що... А, я ж все виклав. Можна було б одразу і перекинути, ну гаразд. Тож, нам потрібно зберегти ховера, бо було б непогано його... Оп-оп-оп, стривай. Комахи. А чому, до речі, їх не чіпали турелі? Вони б мали сюди доставати. Ось тут було повно цих хештегів. Коли вони мені заважали, то їх було повно. Ну гаразд. Ось ми і вдома. Теть, застряг. Тут знов поспіли язики іншопланетні. Кукурудза знов поспіла. Кукурудза доволі швидко зростає, а ось гарбузи довго, дуже довго. Та і гній давайте сюди. І алієнів теж поки що сюди. А хоча це ж, ну, гаразд. Ось сюди. А ну, може, спробуємо все ж таки цю гвинтівку використовувати. Ні, нам потрібно взяти ховера. Стривайно. Ховера. Зберегти. Як каргобой, перезаписати. Я його спочатку ж без двоганів робив, щоб він був першого тиру. Щоб взагалі дешевий був. Але ось не влізло. Трішечки не влізло. Тож, а ну, якщо ми на ньому будемо літати, то ми можемо взяти з собою і поїсти. До речі, поїсти одразу. І взяти з собою. Каргобой, холодильник. То поїхали, пошукаємо хештегів тут. Ось туди я далеко не їздив, мають бути там. У лісі тут незручно, дуже незручно. Болото і ліс. У лісі вони жили. А ось тут, де шипи та пентаксід, я, здається, їх не бачив. А раніше їх біля обеліску було повно. Але з часом вони зникли, ось самі комари залишились. Щось я і тут нікого не бачу. Так, гаразд, а що ми зможемо виробити його зараз? Так, не можу зараз. Ну, у нас повно ресурсів, насправді.
Ще й дощ пішов. Добре, хоч звичайний. Було б непогано переробити все ж таки цю машинку, бо краще все ж таки з кабиною. Я думав, та ну що нам тут нічого не загрожує, температура приємна, все добре, а ось може град чи дощ майже вбити. Оця гидота. Чи вони знов зламалися? Ви зламалися, хлопці? Здається, зламалися. Що ще добре у цьому керуванні, що я можу нахилятися. Я ось можу, анумо, оп, і ну якщо б був би кулемет, я міг би його застрелити. А ось у звичайному режимі так не можна робити. Можна, якщо є бур. Якщо встановлений бур на крафт, то він може нахилятися. А якщо ні, то ні. От, дідько, зламалася тваринки, здається. Так ми зовсім ніколи не зможемо знайти нікого. Нікого ми так не зможемо знайти. Так, таргани не працюють. Зламалися, хлопці. О, я тут вже понастріляв дири минулого разу. Кричать, але не ходять. І не кусають. Кусиш мене, ні? Ні, не кусає. А якщо тебе... А, ну, диви. А так я з одного пострілу його вбив. З одного пострілу? То непогано. А цього ні. Ну, тому що не в голову. А цю здоровенну штукенцію? І якщо в голову? Та, так. Цю здоровенну штукенцію нелегко вбити. Дуже нелегко. А воно ще й хиляється. Диви. Ну гаразд, це не цікаво. Де ж голі ми наші? Хоча б пентаксід дайте. І тут нема. Бач, що трапилось. А ось, до речі, ці гриби, які не збираються. Гриби, але не збираються. Вони були у лісі. Гаразд, мабуть, потрібно перезавантажитись, щоб запрацювали звірятка. Бо так вони хоча б до мене будуть приходити. А так я взагалі нікого ніколи не знайду. Хіба що ось комари. Бо їх чутно заздалегідь. Ну раз ось тут сідаємо, хоча тут десь комари. Де? Он. Доброго вечора, комарику. Ти мені будеш заважати. Тож, зберегтися. Так, о-о-о-о, а ось і він. А ось і він. Чому світло вимкнули? Працює. Ну, хоча, але без виграшу. Можна позбирати і це. Блін, набої скінчилися. Але у нас є набої. До речі, все це можемо скидати. А ще і м'ясо. Оп, а ось ще один хлопчик. Ну гаразд, вмовили. Будемо з дробовика. І тут знов без виграшу. Так, ніодіум. А мені потрібен, щоб був кобальт, здається. Ну ось вони самі приходять до мене. Хоча і без виграшу. Я ж казав, що тут у лісі їх повно. Має бути. Ну гаразд, коли ми вже у лісі, то як не повидобувати деревину? І куди вона зникла? Куди зникає деревина? Час від часу зникає. Що? Як? Або звірі працюють, або деревина. Гаразд, тоді не чіпаємо, ми знищуємо. Це не діло. Поїхали далі. Ану, ми ось тут спробуємо. Так, зупиняйся. Як він довго сідає? Ні, потрібно його переробити. Зараз нема сенсу виготовляти новий. Його потрібно переробити. Ану, деревина. Ну, нарешті. Хоч так. Так, тут скорпіончики. Я вас вже чую. О, ні, не тільки скорпіончики. Оп, піджав мене скорпіон. От покидьок. Так, скорпіончик, відпочивай. І ти також відпочивай. А, він тут не один. То давайте... Хто ще? Хто ще? Ось тут. Без виграшу, та що ж таке? Оп-оп-оп, бачу ще одного. І скорпіончики. Йдіть сюди. Ні, навіть сюди. Бо там вже трупів повно, щоб не плутатися. Так, скорпіончик. Відпочиваю. І ти теж. Хто знов? Та хто? Де? Де він? Он він. От малих більш за все ненавиджу. І ти ще й не вбив? Ще й не вбив. Тихесенько кажу. Малі – це прокляття. Малі – це прокляття. І знов без виграшу. Знов без виграшу. А, минулого разу, мабуть, вирив. А, о-о-о-о-о. Стривай, на хлопчик. Та на них, мабуть, і шкода витрачати ці набої. Вони ж зі снайперки чудово вбиваються. Але взагалі нам потрібен дробовик та деревина. Одразу є це та і все інше. А сюди все це. Гаразд. Деревина завжди потрібна, але не дотягуюсь. Ось тут дотягуюсь. На межі. Ну гаразд. Хтось ще прийде до мене, ні? А ось ще деревина. Звідки взялася? А, прийшли. Снайперки тобі більш ніж вистачить. Але це не той, хто мені потрібен. А, до речі, якщо поцілити зі снайперки? А снайперка не вбиває деревину. Бач як, а дробовик легко. То не можна цим не користуватися. І ще парочку. Ось так. Раз і два.
вже не лізе. Так, тут більше ніхто до мене не прийшов. А, ні, прийшов. Тільки я кажу, що ніхто не прийшов, і одразу приходять. Хоча не ті приходять, хто потрібен. Гаразд. О-о-о-о-о-о-о-о. Що ти там киваєш? Відпочивай. М'ясце скидаємо. Що? Ось і маємо. Ось і маємо. Треба робити з кабиною. Треба робити з кабиною. А наче ж тоді взагалі таку зробили можливість робити без кабини? Я зараз помру. Я зараз помру. Ні, не помер. Але майже. Я швидше мене ошкоджує, ніж я оздоровлююсь. Так, рівнесенько стань. А де? Ось туди нам. Чи куди? Чи де? Крашет кокпіт. Так, я вмер. Та що ж так боляче-то, га? Я знов зараз помру. А нам туди. Туди. Стривай. А якщо я стану під свою цю... Тут незручно. Ні. Та взяти все і лікуватися. І до кокпіту полетіли до кокпіту. Ще трішечки. І ми вже вдома. Сідаємо вже сюди. Гасимось. Так. Дом. Так. Світхом. Фу. Ото і маємо. Ледве втікли від дощика. Треба ж попереджувати було, що така тут обстановка. Бо звідки я міг знати, що тут дощик може вбити? Краще взагалі вдома сидіти. Треба перечекати дощик. Як не град, то дощ. О, до речі, зараз буде схід сонця. І можемо подивитись, скільки буде день. 3, 2, 1. Починається ранок. І більш ніж 12 годин у нас сонечко. Трішечки більше. 12,5 годин день. Так, а що, скінчився дощ чи ні? Скінчився. Ось і добре. Фух, треба ж було. Ну, тобто дощ ще не скінчився, але він вже безпечний. Нам потрібно, коли ми вже вдома, скинути деревину, та й ресурси, та й непотріб. А, ще забув. Ось це також. Гаразд. Поїхали, пошукаємо ще собі неприємностей. Ну от, хоча б тут. Сідай. Ану, моя ж не викладав їжу, так мені поїсти. Ну і побігаємо тут ще. Деревини також повно. Ну і хтось, як там кажуть, в лісу роздавався топор дровосека. Хтось да прийде. Оп, і прийшов вже. А тихесенько ж як підкрався, га? І не той, хто потрібен. То вони кричать постійно здалеку. Он скільки тут шипів. Але там цих хедкрабів нема. Чи як вони? Хедшоти? Ви зрозуміли. Ті, кого ми шукаємо. Знов дощ, але... Ну, шторм навіть. Але, здається... Ква-ква-ква-ква-ква. Блискавки тут дуже дивні. Але, здається, безпечний. І якщо в мене не влучить блискавка, тут вже не знаю, чого і чекати. І щось нема. Нема тут хешкрабів. Големів нема. На жаль. І взагалі, один скорпіончик був, та і все. І більш нікого. Так... З'їсти бинта, у мене зіпсувалася їжа. Ну то нічого страшного, насправді. Бо їжі у нас і так повно. Хіба що скинути її одразу. Ну і пішли шукати далі хлопців. Погода, звичайно ж, не дуже. О, тут комари. Ну то і нічого страшного. Де вони поділися? В дощ комарів ще гірше шукати. Ну гаразд. Давайте, приходьте. О, чому не два дерева зараз? А ось зараз. І знов не два. Щось я втрачаю сноровку. І знов нікого нема. Ну то тому, що, мабуть, день. А ні, от тут треба частіше казати, що нікого нема. Так, тривайно. Анумо. Залишилось ще дві. Давай, тут, можливо, ж і друзі у тебе є. А? Що? Не вбив дерево? Як це так? Не міг не вбити дерево. То давай, де твої друзі? Поклич їх. Чи вже не можеш? Тож вони і вдень бігають. Ну добре. О, ще деревина. Не можу пройти. Звиняйте. А що мені гаряче? 39 градусів. Чому мені гаряче? Що не так? Ідея взагалі не то. Нам потрібно кудись сюди, кудись туди. Бо тут ми всіх нібито вполювали. Це ж ми поряд з базою бігаємо.
А, ще дерева. Ще дерева. Ну, тут ми не були. Тут ось я вже бачу скорпіончиків, а можливо і големи прийдуть. Големи, големи, небриті і не голені. Тривай. Ну, де? Нема? Та що ж ви за люди такі, га? Одного скорпіончика. А от ще комарів мені тут не вистачало. Геть. Комари нам не потрібні. Взагалі. А големів нема. Та комари, падлюка. Отже ж, його тільки зі снайперки бити. Більш ніяк. Віддай хоботка. Ще літає. Та, де ти? От падлюка. На, а жирний який. О, хоча б дощ скінчився. А големів нема. Големів? Нема. Ну, можна і це підкопати. Коли ми вже тут. О, комарі. Де ви ділись? Де він? Падлюка. Неможливо побачити. А до речі, як у мене був перегрів у космічному скафандрі у плюс 39? Як у мене був перегрів? Тобто, чому ж я пригадав? Тому що ось так. Тут нам нічого не загрожує по температурі. Ну, 500 деревини, 570. Непогано. Але ж я ж насправді-то шукаю големів. Полетіли на інший берег. Юху! Ось знов ліс, і тут мають теж водитися големи. Сідай тут. Та, зручніше вимкнути, а потім знов вимкнути. Так швидше буде. Тож, тут деревини теж багато. Сподіваюсь, що і големи до нас прийдуть. Так, не големи, але скорпіончика вже бачу. Вже бачу. Погано бачу, але бачу. Не влучив? Нічого собі. А зараз? А що, знову зламалися чи що? Та ні, нібито бігають. А чому його не можу вбити нарешті? А де твій друг? Вон він. Бігають. Не влучив. А малі ще тут. Ще й малі. Ну, а скінчилися набої. Як невчасно, так же ж було добре його бачити. А зараз і не побачиш. Де? Виходь. Де, не підходь, а виходь. Одразу б обшукати. Але ж тут ще його приятель. Он він. Так, є. А, іще один. Не влучив. А големи? То ви не ті прийшли, хто мені був потрібен. Ну що таке? Що таке? Тут ще хтось кричить. А, он хто кричить. Стривай, нікуди не йди. Тут десь я... Ага, дерево ось не влізло. А големів нема. Големів? Нема жодного. Не лізе. Оп, ну і руду також прибираємо. Руду та дерево. Я думав і це... Зруйнується? Ні. А он ще, хлопчик. Он, нічого собі. А нібито ж влучив з першого разу. Чи що, ви знов зламалися? Та ні. То я його поранив одним пострілом двох, зачепив. Тарганів повно. Ой, ще кричать. Ні, не хочу. Големи мені потрібні. Ти бач який. Так, ось сюди я маркера встановив випадково, бо тут вже закінчився ліс. А вони, здається, у лісі живуть. Принаймні уночі. О, тут скорпіонів повно. Скорпіончиків повно. Перший, другий. А, не влучив? Не влучив у голову. А де ж у нього голова? Ну гаразд. А, він до мене спиною стоїть взагалі. Ця трава дуже заважає. А ось ще. Це хто такий? Тут сідати взагалі не можна. Вони повсюду. Воу-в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 оу. Ні, чи цього я вбив вже? А ось того не вбив. Ось цього не вбив. А он ще один. А ось ще один. Големи. Так, потрібно ж позбирати. Іде ще один. А он. Та й не один. Не влучив. Ну, тобто, не туди влучив. Тихо. О, ще малі. О, тихесенько будь. Ну гаразд, а де ж големи? А, все? Нічого собі. Десь знов ці падлюки. Ну ось одного я бачу, а ось ще один. Ну зараз сонце вже, ось ніч настає. Мають з'явитися і големи. Тут ще й ці повзучі тварі жили також. Куди поділися? Руда. Руда теж завжди приємно. Хтось кричить знов. Ти? Де? Он він. О, я вбив пшеницю. Та я ж бачив, ти там. Ось цвиринчить. Ну гаразд, я хотів поїсти. Скинути, по-перше, все цей мотлох до холодильника так само і поїсти. О, прийшов! Моя ж ти зая, моя ж ти риба. Прийшов, молодець який. Я не влучив? Влучив. Але без... Вкусив. Де? Де ці падлюки? Не хотілося б так висіти у повітрі, бо ми ж витрачаємо паливо. Та де вони поділись? Он там. Ось він. І не один. І він тут не один. Я не вбив його? Нічого. А він мене ще й вкусив. Бач, яка зараза.
Ну, один голем це вже добре, але хотілося б більшого. А ніч 10 годин, до речі. Чи вже пройшло 2 години, поки я тут бігав? Так, а ну мо трішечки далі. А, застряг, з'їсти бінта. Ну і ще деревини поб'ємо. Чи не з'явиться голем? О, з'явився, але не голем. Дивом, дивом я його відчув. Де ще? Я вас чую. Ось він. Големи не приходять. На жаль, на жаль. Ну, поїхали ще далі. Ось якщо тут. О, тут я вже бачу друзів. Бачу друзів. Перший є. Стривай, стривай. Не так швидко, хлопчик. Мені ж якось вас влучати потрібно. Големи, я тут вбиваю ваших скорпіонів. Вас це ніяк не бентежить, чи як? Ну, гаразд. Один прийшов, а більше нема. Це не діло. Големи. Ні, нікого. Що ти будеш робити? Ну, гаразд. Полетіли. Ну, ще спробуємо ось туди. Оп-оп-оп. Обережно, обережно, обережно. Це якась база, ця дерев'яна кабіна. А дерева виростають знов? То хто? Комари. Влучив чи ні? Ненавиджу цю погань. А он ще й жук. А он ще й жук. Ну, щось не влучив. Взагалі не в жука, а в скорпіончика. Так, а ну мо. Спробуємо ось так. Ця ж має бути не гірша. Ну, принаймні, зручніша. Можливо, і гірша, але зручніша. А ото ще один, а то ще один. А ну, йди сюди. Не влучаю, не влучаю. О, ну, куди сховався? До речі, скорпіончик. Ну, виходь, де там ти? Ва! Ти хто такий? Диви, прийшли, прийшли. Прийшли. Нічого собі. Делегація. І вон ще один. Все? Заспокоїлися? М'яса буде повно. Де воно від мене ховається? Стривай. Не бігай. Ось ще цей товстенький. І там ще такий же ж товстенький. Оп-оп-оп-оп. А хто це у нас? І десь ще один був. Вон він. Так. Гаразд. А големів нема? Як вони мене покусали? Нібито ж... Все було добре. Добре ж розмовляли. Так, а хто стріляє? Хтось стріляє. По них хтось стріляє. О-о-о-о, прийшов моя штириба. Нарешті, нарешті. Оп-оп-оп-оп, ти хто такий? Ну, я ж нібито всіх вбив. Стривай. А ще, отже ж покидьки, га? І ти живий? Так, живий. Нічого собі, він ще тримає постріл. Так, ось ти мені потрібен. І знов без виграшу. Знов без виграшу. Так, мені потрібно жувати бинта і спостерігати за хлопцями. Ось ти хто такий, ти мертвий, так? А хто цвиринчить? Ось ти цвиринчиш. І ти, оп-оп-оп-оп-оп-оп. Ось тебе я й не побачив. Погризли. Погризли так, суттєво. Ми можемо одразу і попоїсти. І ще разочок, ось і добре. А хто ж стріляв по них? Чи тут теж кулемети якісь є? Це не добре. О, ще один. Та скільки ж вас тут, га? І чому големів так набагато менше? Але ж я бачив, як хтось стріляв. Хтось вбиває моїх големів. Ось я їх знайду, то вони у мене отримають. До речі, ми забили деревиною наше цей повністю карго. 13 тисяч. Ну там у нас ще й купа всякого непотрібу залишалася, я не розвантажував його. Ну, а ось жучки. Жучки, стривай, стривай, стривай. Сідаємо. Та сідай вже. Ось проти жучків ця гвинтівочка непогана, бо у неї віддачі нема. І можна зручно їх вбивати. А скінчилися набої. А скінчилися набої. Вона жере набої, як не в себе. Набої з цього, з промітію, чи як там, з пентоксиду. А он ще жучок. А ось ще хлопчик. Щось він якось не реагує на мене, підізріло. Хоча ні, ось скорпіони бігуть. Бігуть до мене. Так, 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 так. Поки мене ще є набої. Скінчилися. Ну то вже і нічого страшного. Хоча там ось ще один. Он ще. Ще один. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не чіпай мене, не чіпай мене. Заспокойся. Големів нема. Ну гаразд. Поїхали додому. Хоча спробуємо ще тут. О, прийшли вже, друзі. Стривай. Ти ж тут такий не один, я впевнений. А ти де ти взявся? Нікого ж не було. Нікого ж не було і на ось. От покидьок малий. Малі це саме зло. Тільки ж відлікувався повністю. Що там, хто там? Ага, жучок, павучок. І побіг, побіг. Ти диви, куди побіг? Куди ж ти побіг? Вже нема куди бігти. М'яса наб'ємо.
купу. А хотілося б големів. Так, жодного ж не вибили. Ось, ну, один вибили і все. Якийсь з червоної книги. О, де ти був? Чи потрібно видобувати ресурси, щоб вони з'являлися? Анумо. Та ось тебе не вистачало. От малий покидьок. Де ти там? Так, ти почекай, я зараз. Стривай. Ні-ні-ні-ні-ні. Не вмер, бадлюка. Так, де наш хедкраб? Знов без виграшу. Знов без виграшу. Я так довго його шукав. Мені здалося, чи коли я видобуваю руду, вони з'являються. Чи, а хто тебе вбив? Сподіваюсь, не я. Бо ми нібито вже потоваришували. О, моя ж ти ляля. Тримай. Ну, ні. Та щось вони якісь браковані тут. Хоча ми ж тут один вибили. Здається, тут. Гаразд, холодильника. Поїхали далі. Поїхали далі. Ось сюди. А ось біжить, біжить. Біжить. Моя ж ти зая, ну підійди ближче, щоб я не бігав. Все, досить. Прибіг, бозна звідки. Молодець. От молодець. Але порожній. Чо ж ти порожній біг? Ну, це не завдання, а якесь неподобство. Ну, як це так? Що? Тож один з 20 випадає, ну... О-о-о-о-о-о, доброго вечора. Я не завадив. Як ваші справи? А ваші? Чи він ще живий? Він ще живий. Ось так, рептилоїд. Є ще один. Ага, алілуя. Більш нема? Є, є ще. Ай, молодець. Ну, не бігай же ж ти так туди-сюди. Не влучиш в нього. Так, а ти взагалі не бігай. Ну, нема. О, тут діра. А тут я вже полював. З дробовиком полював. Ну так, це ми вже поряд. З домівкою. Гаразд. То, можливо, ще тут когось знайдемо. Нам один залишилось. Один. Один єдиний. Ну, будь ласочка. Я розумію, що я влаштував тут геноцид цим големам. Але ж, ну, що робити? Мене примусили. Я не винен. Так, вирівняйся. Ти хто? Падлюка. Вмерла? Здається, так. О, добрий ранок. Спочатку скорпіончика твого пощупаємо. Та він ще живий? Та ти знущаєшся. Гаразд, тебе вбиваємо одразу. А зараз і скорпіончик помре. Ну, а де? Ага, ось ти. Є, нарешті. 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 Ми зробили завдання. Вб'ємо ще цих жучків, бо вони мене дратують. Побіг, побіг, побіг. Не біжи вже. Коли вже почав, то не біжи. Ну їх так довго вбивати зі снайперки. Та куди ж ти? Ще й снайперка ж за дачею незручна. Дуже за дерево забіг. Ховається, падлюка. Не ховайся від мене. Від мене не сховаєшся. Що там у тебе? Трофеї. Фух, треба ж так, а? Ото завдання. У нас скінчилося... Електрика скінчилася. І нема з собою чим заправити. Адже ж лишенько. Треба ж такому, ну. Ну добре, тут 300 метрів додому. От тут же ж пригоди. Так, ще трішечки, ще трішечки. Є. Все скидаємо сюди. Все, що... Ні, це не потрібно. Це скидаємо у холодильника, а це сюди. Так, і дайте мені палива негайно. Отже ж пригоди. Та й, до речі, з'їсти бента. Та! От яка ж тварюка. Де він? От покидьок. Як я їх ненавиджу. А я не можу підняти, гаразд. То й не потрібно. Завантажити. Фух. Там же ще і у холодильнику псувалося все. Трін-трін-трін-трін. Ось ми і вдома. Ось ми і вдома. Когось вже вбивають. Я як не приїду, вони когось вбивають. Заради мене. Все, гасимось. Тільки з холодильника скинемо те, що псується. А ти псуєшся? Ні. І пішли подивимось, кого він там вбив. Можливо, ще голема. Та вони так далеко б'ють, що і знайти, по кому вони стріляють, неможливо у цій траві. Неможливо. А хоча ось він. Не голем, на жаль. Тож, о, в нас тут вже все, не все, але більшість вже готово. Я б такий, щоб з'їв гамбургера. Взагалі все скидаємо. О-о-о-о-о-о-о-о. Знов, куди-куди-куди? А це довго стріляв, мабуть, у голема. Я навіть не встигаю побачити, де. Не встигаю побачити, де. Так, ресурсики скидаємо. І цей непотріб також. Так, ще 1500 він буде виготовляти. Ну, ми додамо, щоб він виготовляв. І сюди також. Збираємо врожай, щоб було... Ховера потрібно зарядити на повну, а він майже на повну заповнений. Ну, щоб взагалі повний-повний був. Та і, мабуть... Ну, хоча б частково, хоча б ось 250 нехай буде з собою. Щоб такого більш не траплялося. Ну, і нам залишилось полікуватися. А, хоча ми можемо, знаєте, що ще зробити?
поки цього не потрібно, зроби мені ядро, навіть парочку, щоб було. Тож, беремо ядра, та і насправді, ні-ні-ні, беремо ядра собі у кишені, і собі ж у кишені беремо, скільки влізе, палива. А зможемо ще бура, так, зможемо ще бура взяти один, ну цього вистачить на якийсь час. І, о, а у нас і білок з'явився, а я не можу вже його взяти. Шлишенько, потримай, мені потрібно зібрати білок, все, віддавай. Побігли, побігли знов на Нінгеус, чи як там він. Так добре, коли все поряд, мені б своїх телепортів зробити, але то дорого коштує, неймовірно. Тут не збалансовано навчання, провчання та ресурси. Ресурсів ось ніяких нема, а провчився я майже повністю на першій планеті, ну майже на першій планеті. Зовсім трішечки довелось довчитися. Так, у нас тут холодно, тож не можна, тому що я повний. Гаразд, зрозумів. Потрібно спочатку заправитися. О, вже краще. Скинути, до речі, ось це. Та і ось це можна скинути. Та не сюди, ось сюди ще трішечки набоїв взяти. А, у нас ось тут набої. Ну гаразд, і тих трошечки взяти. Полетіли до куди нам? Там до науковців, здається, чи куди? О, ранок, це добре. Так, к пенделю прийти мені потрібно. Кого ти стріляєш? Бовдур, у кого ти стріляєш? Що, з глузду з'їхав? Це ж поляріси. Увімкнув турельки на свою голову. Вимкнути. А, вони вимкнуті? Тільки одна була увімкнута? А, то я... Що я вимкнув? Все я вимкнув, так? Двигуни, турелі, освітлення. Все увімкнути. А вимкнути тільки турельки. Вимкнути. Балахмані турельки. А все одно я не лечу. Чому? Генератора вимкнуто. Що трапилось? Як це вимкнулось все? Взагалі все вимкнулось. Та нібито ж енергія увімкнута. Холодильника вимкнули. Як це трапилось? Я ж обрав турельки. Там було позначено турельки. Вимкнув. Вентилятор, трап, вимкнуто. Сенсори вимкнуто. РСУ вимкнуто. Ну і ще одна РСУ. Wi-Fi навіть вимкнувся. Як це трапилось? І ще один генератор. Фу, то полетіли. Гаразд. Самі негаразди. Сідай. У кого він стріляв? Отже ж йолоп. Зараз би зіпсував мені ще відношення. Так, командоре. Я знав, що можемо так покластися на такого фахівця, як ви. Звичайно ж. Зайду пізніше. Так, зайду. Хоча ти якась дешевка. 150 мені талони так платили. Добрі новини, нам вдалося. Так. Ціле гнездо. А раніше ви не могли його знайти? Я вже йду. То, мабуть, то гніздо, де ми вже були. Та ми тут взагалі-то будь-де вже були. А що, він забрав у мене? Ні, він не забрав. То можемо продати. І потім знов шукати. Ну, гаразд. Хоча б подивимось, що у нього з асортиментом. Не змінився? Не змінився, але оновився. Він знов 8 може купувати. Ну, гаразд, давайте продамо. Бо вони важкі, насправді. 180 кілограмів чи цих умов. Одиниць. А якщо продати, то так 180 і залишилось. Хоча вони ж були важкі як 10 кілограмів. Чи і кілограмів 10, і об'єму 10. Не зрозумів. А, ось так, 50 зникло. То воно не оновлюється. А я ж хотів ще й мутагени забрати. Мутагени в мене теж десь були. Хоча, здається, вони були в мене вже на базі, вдома. Ну гаразд, пішли, куди там ти мене надсилаєш, покажи. Ось сюди. Так, там, де ми вже були. Гніздо хешкалів. Та ми ж його знищили вже. Ну, полетіли. Там ось дві позначки. Мені не важко злітати сюди ще раз. Так, провести розслідування. Та обшукати до самого верха. Легко. Пішли, обшукаємо до самого верха. Я так розумію, з самого низу. Хоча ми ж можемо і тут зайти. Тут же нікого нема. Але про всяк випадок. І подивимось одразу, де тут вихід. Чи збереглося там наше майно? Де ми тут його зберігали? Так, збереглося. Тож нехай лежить. Ось тут ще діжки я знайшов. Теж були солоденькі. Тут у нас завал, але сюди можна потрапити, якщо ось тут зайти. Тут ми були, а ось до верху, здається, не ходили. Хтось ричав, так?
хтось ричав, чи мені здалося. І он там зверху був секретний прохід, чи цей діжка. Хоча тут щось було взагалі смішне, якесь непотріб. І ось тут також є секрет. О, от така штукенця і там була. А тут два ящика виявилося. Я обшукав тільки один. А що, як я мерзну? Я ж не... А, джетпак. Так, вибачайте, ось я ж хотів і забув. Тут можна зачинити двері. Он, зачинилися. Але тут було відчинено з самого початку. То пішли доверху, як ви і просили. Тут у нас не зросло нічого. Хоча, ось я повмикав же ж все. Має зростати. Хоча дивно, ось 3 на 9. Тобто 3 лампочки потрібно, щоб це освітлювати. А стоїть 4. Нащо? Ну нащо? І так само з цього боку також. І нічого не зросло. А що ж воно так довго зростає? Чи воно взагалі не зростає? Так нібито ж світло є, а більше йому нічого й не потрібно. Ну і тут вихід на стартовий ж цей майданчик. Гаразд. Далі у нас якесь технічне приміщення. Тут, мабуть, якийсь генератор чи щось має стояти, бо ось тут стоїть Wi-Fi, а тут нічого не стоїть, тут також має щось стояти, якийсь, можливо, бак чи, ну, не знаю. Тобто нібито ж навіть так побудовано, що можна покращувати цю станцію. А як її захопити? Бо ядра ж нема, ядра нема. З тобою побалакати? Взяти КПК. Взяв. Так, це... Місцеві гарно до нас відносяться повністю, їх екзоскелет випромінює енергетичне поле, як і артефакти про генітора якогось. Так, це викликає деякі питання. Я приберу рушницю на про всяк випадок. Мар, я вважаю, нам потрібно сумніватися у інтересі полярісів. Так, повертатися на станцію далі потрібно. Пішли. Повертаємось на станцію. Полетіли, прилетіли. Сідаємо обережно, обережно кажу. Перезарядився випадково, вибачайте. Нічого такого не мав на думці. Я воль, командоре. Ласкаво просимо. Гаразд. Так, я з одним з них балакав. Я впевнений, що все так і було. Стрес від... Я тебе зараз стукну. І буде у тебе стрес від битви. 300, ой, 500. Ну це вже ж краще. Давай далі. Маю сказати, що ви зробили неймовірне відкриття. Ага. Знайти старейшин. Так, я вже йду. І я навіть знаю, де їх шукати. Та відчиняйте. А чи не позначили? Хоч я і знаю, де їх шукати. Але не пам'ятаю, де. Ви позначили, де їх шукати? Ні, здається, ні. Оце ж, мабуть, вони. Так, ось вони. Показати, прийняти, полетіти. Old Query, щоб це не було. Тут потрібно будувати базу і копати нікель. Чи кобальт. Кобальт тут є. Кобальт нам теж потрібен і теж у доволі великих об'ємах. Так, провалюйся. Провалився? Молодець. Ну, гаразд, вже не будемо пальне заощаджувати. Так, сюди і приземлимось. Ну що там, старі? Я до вас. Як справа? Я казав, що зайду? Я повернувся. Здоров, будь біологічний. Та що ж ви так швидко балакаєте? Та ну, знов вони те саме кажуть. Так, ну це вже читав. А, ні, мені знов у лабораторію. Я не туди прилетів. Я навіть не подивився, куди мені потрібно було. Буває, буває. Нічого. Де кабіна? Страшного. Я застряг. Виходь. Лабораторія, то лабораторія. Полетіли туди. Так, мінеральна лабораторія. І омікрон. Омікрон летить. Нам же ж на нього потрібно. Омікрон – це інша планета, чи що таке? Дрони? Де дрони? Де дрони? Дрони? А, он вони. О, стривайно, стривайно. Дрони? А так незручно з ними. Гаразд, гаразд, я зараз. Стривайно. По-перше, турельки увімкнути. Туди він подівся? А, ось він. Та я допоможу. Так, і... О, тут непогано. З дронів непогано падає. А інший ось. Ти вже вбитий? Здається. Ну, цей не дуже. І знов стріляє. Куди стріляє? Годі. Знов поговорити з цим. Ай, град почався. То я вчасно. То я вчасно зайшов у приміщення. Нам до самого верху. Так. Юз страх. Показати повітряк мапа. Ага, мені кудись потрібно йти. Але ж там град. Ну, дядько, там град. І хто знає, де тут ядро? А тут мене град не чіпає? Чи щось я взагалі не бачу града? Нема ж града. Ну, гаразд. А, ось це. Ось що таке Квелі. Нам зараз туди у Квелі і повертатися. А ось і град.
Так, почався. Як вчасно, як же ж вчасно. Нам саме виходити з машини. Ну гаразд. Я сюди прилетів минулого разу зарано. Так, я ж і ви казали до них прийти. Я до них і прийшов одразу. Чому мене знов відправили до цього одного? Тут зовсім незручно. На кораблику гаразд. Воу-воу-воу-воу, град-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 град. Ховатися. Здається, ми їх знайшли. Та я їх знайшов, знаєте коли? Мені довелося їх всіх вбити. На жаль. Не переймайся, біологічний. Ми, ага, нас багато, це, о, у них така єдність. І що це означає? Так, на нашій мові вам важко, розумію. Гаразд, у нас перемовини. Здивовані? О, металічні повернулися. Гаразд. Що за металічні? От, град мені цього ще не вистачало. А, боляче, як я незручно тут зупинився. А тут мене вражає град? Мене вражає град навіть під кораблем. Давай. Оп, є. Ух. Так, дрони. Дрони повернулися. Зараз ми їх швиденько. А, ми їх вже. Ми вдвох з трьох вже. Ну, та дайте ж хоч за горло потримати. Ну, все. Не встигли. Як невчасно град? Дуже невчасно. І одразу повертаємось. Так, стривайно. Та ні, з'їсти. І, до речі, з'їсти бургера. А де бургери? А де бургери? Я бургери забув. Я забув бургери вдома. Ну, це нічого, у мене є що їсти. Але краще було б бургера. Так, швиденько. Взяти і бігти додому, тобто до крафта. О, і ще один. Чи це той самий? Ні, я заплутався. А, їх навіть четверо. Це я вже заплутався, кого я обібрав, а кого ні. Цього? Ні. Ай, боляче. Так, цей найближчий. Тож ось цей залишився недосліджений. Ні, цього я теж вже побачив. Ну, будемо сподіватися, всіх обшукав. А, он ще один. А цього? Ні, цього не чіпав поки що. Боляче. А можна якось захиститись від цього? Бо боляче. О, тут. А, ну це оверавтори. Не чіпаємо. Так, як би ж до вас дістатись так, щоб не потрапляти під град? Тут дуже незручно. Ні, далі я застряг. Я взагалі застряг. А ні, оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Ось так. Вийшли і одразу ось сюди. Хух. То що там? Ви вигадали під градом ото бігати. Дякую ще раз, біологічний. Так, знання вони мені пропонують, давайте. Так, вони структура, яка з'єднує все. Ми зв'язані з миром, мир зв'язан так. Гаразд. Буддисти. Літаючі метали. А, ну то дрони. Тобто пандрел цей на них напав. Гаразд, донесемо правду. А вони вгамують тих балахманих големів. Диких. Дякую. Ксеносубстрат мені дали. 6. От, дякую. У мене його повно. Так, а зараз потрібно звідси якось вибратися. Ну, ні, вибралися. Непогано вибралися. Тож, нам знов на станцію. Десь там станція має бути. Так, ось там станція. Так, поближче. Я б такий, щоб взагалі ось під навіс сів би ось так. Так, пішли. Сподіваюсь, не забилися. Тож, о, 600 і 1000 вже надали. Та, я кажу, відчиня. Гаразд, крізь двері побалакаємо. Так, Фішкал знав тебе. І знав, що ти з дронами прийшов. А, і все, і пішов геть. Ми зараз стартуємо. Вам це не зійде з рук. Ах ти ж падлюка. Він не хоче зі мною більше розмовляти. І що у нас по репутації? Ну так, міцна дружба, але до гарних стосунків ще далеко. Ну, до дуже гарних. Ні, не хоче він мені більш нічого давати. От мерзотник, а? Командир, якщо ви можете, знайдіть мені термінал. Я мог би вам завантажити нашу останню розмову, інформацію о старещинах, Фішкала. Ну, термінал, ось термінал найближчий. А, не тут. Все, скінчився град нарешті. Град – це біда. Ось тут термінал, наприклад. О, а ось так навіть нічого чіпати не треба було. То тоді з'єднайте нас. Системи безпеки вийшли з ладу, з глузду з'їхали. А, на нас нападають дрони. Ні, це не дрони, це пендель. Він
О, це управління на кабіну шатла. Нам потрібно його зупинити. Та то не питання. О, ось він, ось він. Ох, яка падлюка. От я зараз тобі влаштую. Оп-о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 п. Якщо ти мені не влаштуєш раніше. Так, дрончики. Це все погані дрони? Так, це все погані дрони. Є один, є ще один. І... О, а їх тут багато, диви. Та не так же легко в них влучати. Не так вже легко в них влучати, хоча можна. Так, і ти, і хто там ще? Ось ще живий. Та, стривай. На. Ні, це вже померли. Та й... Не бігай. Не бігай, кажу. От який? Та що туди-сюди? Стривай. Ну, вони знущаються наді мною, чи що? Гаразд, нехай турельки роблять свою справу. Хоча щось вони їх не вбивають. Так, анумо. Головне. Пілотування... Незручно. А ось так зручніше. Так, так набагато зручніше. У бою пілотування заважає. Ну куди пішов? Куди пішов? А ти куди пішов? А ти вже все? Долітався? Здається. Де він? Ось він. Та не кружляй же ж ти так, га? От паскуда яка. Ну все. Хух. Так, встигнемо ми до шатлу. Хоча краще зберегтися. І що у нас тут? Нічого так. А де інші? А де всі інші поділися? Один залишився. А ні, ось ще один. Так, у них у всіх однаковий лут, але це нічого страшного. Нам і такий лут. О, ні, не однаковий. Ну, хоча б набої компенсувати. Так, і тут непогано, і тут. Ну, тут не дуже. Тож сісти в шатл. А, ох, стривай, а он ще один. А он ще один. А, то добрий дрон, гаразд. У кого він стріляє? І когось вбив? Він когось вбив. Що це таке? Хто це був? Ну гаразд. Сісти до шатла як? Так званий фахівець. У мене питання, якщо дозволите. Як сталося, що ніхто в штабі не знає про вас? Хто ви такий? Чому ви заважаєте мені працювати? Пендел, вгамуйся. А ні, не хоче зі мною знов говорити. Так, я перевів твою зброю у нелітальний режим. Стріляю пендела, щоб... Ага, так можна? Та легко. Здається, щось не так мало трапитись. Щось вибухнуло ще. А що вибухнуло? Хто куди стріляє? А, ось хто стріляє. Так, ні. А чому ж не стріляє мій цей? А потрібно побалакати з якимось містером Ренделом. Чи вони ж не червоні? Але вони мене... атакують. А що за поговори з містером Ренделом? Як це поговори, коли він в мене стріляє? А, він у куполі наукової станції. Ну гаразд, спробуємо. У куполі, то у куполі. Нам сюди? Так. Купол, купол, купол. Як у купол потрапити? А вони вже мене чекають. Зовні. Ось сюди, ось сюди. Так, ось кисень видаляється. А, лишенько, відкривай. Що? Так, збежав. Виродок. Ризикували життям заради нього. Тримай очі відкритими. І що? Так, я розкрив махінації пенделя. І що? Бо там стріляють у мене. Мені все це зараз читати чи що? До пиратів кудись веде слід. Гаразд. І що далі? То мені вбити ось цих? Чи не вбити? Бо вони мені не подобаються. А, і не дарма. Так, від вибуху помер. Ну що, народжуємось. Гаразд. О, молодці. Не чіпайте мене. Так. Ось це взяти. І бігти. Поки що. Хоча б сюди. О, хух. Ну воно нібито витримує. Так, пішли сюди. То мені їх вбивати чи не вбивати? Вони ж не червоні. А ось наукова станція червона. Так. То по якому маркеру мені треба? Так, перезаряджаємось. Та нібито ось по цьому маркеру мені і треба. А, здається, я зрозумів. Так. Сідаємо. Та, сідаємо, кажу. Сюди. Взагалі гасимось. О! Невчасно я вийшов. Та, хлопці. Обережно. Будьте обережно зі мною. Будь ласочка. Бо мені буде боляче. Мені ж потрібно взяти рюкзака. Оп. Пішли. Геть звідси. Ти ховайся, хлопчик. Тебе ж вб'ють. О, фух.
Так, забігли. Нам ось туди, мабуть. Нам, мабуть, ось туди. Не знаю, що я вимкнув, але так тут ось бігають помічники. А тут що у нас? Вогнемет, підсилювач. Ну, гаразд. Підсилювач – це завжди добре. О, мені дали полярісів знак якийсь. До речі, потрібно розвантажитись трішечки, бо повні кишені вже набрали. Непоганих ресурсів, до речі. І якихось ракет 130 мм. І ракетна. О, непогано, непогано. І що далі куди? Ну то я дослідив, більше тут нічого нема. Чи не тут мені потрібно щось дослідити? А вони лупасять, ой лупасять. Ні, сюди мені не можна. Я не розумію, що ви від мене вимагаєте, га? Хлопці, поїсти? По-перше. А по-друге, повтори. Примиріть нас з Хішкалом. Буде неймовірно важкою. Нічого собі. Вони вбили його. Вони його вбили. А вони влучають навіть крізь... Так боляче. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Ну і не сюди ж мені також. Вони тут все поламали. А зверху? Зверху ліжечка. До речі, я можу... О, аптечка. Це непогано. Більше мені не забороняють чіпати тут нічого. Тобто я можу чіпати. Та вони рознесуть тут все. Набої. Так, гаразд. Я ж там зберігався. О, а це що? А то, мабуть, мій порожній ящик. Так. Ні. Так, ви мене достали. А ні, полярісів не можна вбивати. Їх не можна вбивати. Ось, мінус 400 поляріс. А вони в мене стріляють, а я в них ні. Ну, тобто, можу, але не можу. Гаразд. Повбивав, поки я намагався вийти з гри, він вже все, всіх повбивав. Анумо, ну коли ти всіх повбивав... Так, у нас вже ось, наскільки погано все з полярісами стало. Це неприпустимо. Хоча ось цей ще покидьок, ось цей покидьок. Ось цей. Анумо. А нічого собі, лупасить. Ну, коли ми вже почали воювати, то давайте спробуємо. Він якось і в нас влучає. Ось що недобре. Так. А турельки, мабуть, ж і не стріляють, бо це ж нібито не вороги нам. Так. Стріляти незручно. Дуже незручно стріляти. Є. Ну, зламаєшся ти чи ні? Не ламається. Зламалося щось. Чи то у мене? Якийсь він невмирущий. Так, ще й цей дрон. Ой, дрон готовий. Я ж нібито... О, у мене щось взорвалося. Я ж нібито стріляв у тебе. Ну, прямо ось... Щось якась невмируща турелька. Ну, гаразд. Це мені все одно не подобається. Тож, пішли відлетимо. Та я хочу подивитись, що нам, яку шкоду завдали. Так, двигуни повибивали. Всі двигуни повибивали. Проте, я навіть не помітив. А знизу теж повибивали. На жаль, подивитись буде важко. Анумо зліти трішечки. Ну, і один знизу вибили, два залишилось. Так, гірше став маневрувати. Анумо увімкніть мені, як було. Тангаж працює, як і працював. Навіть краще стало. Стривай. А ось, ну, нібито трішечки повільніше стало обертатися, але все одно непогано. Ну, а таке обертання взагалі нічого не мало статися, бо ті двигуни не ошкоджені. Проте нам потрібно перезавантажитись. А що трапилось, як я так завантажився? Щось у повітрі. А, ось він, мій номад. То я вже перелякався. Я не заб'юся? Не заб'юся. Але якось дивно я у небі народився. Я їх вже обшукав? Ні, ще не обшукав. Гаразд, тож на сьогодні, мабуть, закінчимо. Я не зрозумів, що мені зробити по завданню, у який шатл потрібно сісти, яку кімнату керування обшукати і взагалі, що від мене вимагають. Так, ось ще два хлопчика, а вон там ще два. Що у вас? Смачне. Скидаємо весь мотлох і забираємо все від звідси. І там ще парочка була, так? Навіть ані парочка. Куди зникли? Куди зникли? І у кого ти стріляєш? Прилетів той? Чи у кого ти стріляєш? Не стріляю в них. Хоча, якщо він сам стріляє, то, мабуть, як мені не надавали репутацію за те, що корабель стріляє, то, мабуть, же ж і псуватись репутація не буде, якщо це не я стріляю, а корабель. Чи це так не працює? А ці не встиг обшукати, зникли. Та знов він, ну, у кого? У кого? Покажи, у кого ти там стріляєш? Ось тут він когось знайшов, що взагалі вимикаємо. Вимикаємо всю зброю. Так, він вже когось і вбив того, кого шукав. І хто це? А це якийсь кіборг, диви. Ну гаразд. Кіборга, мабуть, і потрібно було вбивати. Оп!
А ось мене не потрібно було вбивати. Так, зараз підібрати рюкзака. Бо-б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 о
вон він. Бач, яка падлюка. Ні-ні-ні-ні-ні. Мені заважає споруда. Гаразд, тобі ось так. Все, заспокоївся. О, у нього хоч батарейка була. Так, лікуємось. Шатла. Чи шатла? Корабля нашого. Гаразд. Перезаряджаємось. Хоча влучати важко. Та на сьогодні все. Мені довелось якось несподівано та різко закінчити сьогоднішню серію, а потім за кадром я ще раз виконав цього квеста з тим самим успіхом. Знов прилетіли помаранчеві дрони, яких я не можу вбивати, бо втрачаю репутацію, а вони мене ганяють по всій планеті. Ну ось я швиденько здав цей квест і втік з цієї планети додому. Там буде багато у мене праці поза кадром. А на цю планетку мені тепер зась. Мене тут постійно атакують. Невідомо чому і як з цим впоратись, гадки не маю. Тож, на сьогодні все. Всім добра. Наступного разу полетимо ще на одну планетку, а то може і до Омікрона подамося. І все буде Україна. Побачимось.